12 березня закривається на карантин Миколаївська спеціалізована школа номер 22. Тут навчається 1467 учнів. Станом на 11 березня 391 дитина знаходиться на лікарняному. На сьогоднішній день ми вчора і позавчора призупиняли освітні процеси. У нас були такі 5 А клас, 5 В клас, 1 Г клас, 1 Д клас. Вони діти там більше 20, там під 30% дітей було відсутніх. Вчора ми моніторили кількість відсутніх дітей. По початковій школі вже було фактично 20%, по 5-11 класам це було 18%. Сьогодні ранковий моніторинг дозволив зробити таке власне рішення про те, що сьогодні в школі вже не було 391 дитину, це 27%. 17-річна Надія Сидорова навчається в 11 класі. У травні цього року складатиме зовнішнє незалежне оцінювання. Каже, на підготовку до іспиту карантин не вплине, займатиметься вдома. Я готуюсь вдома сама з усіх предметів, тому для мене це навпаки навіть краще, тому що я буду мати більше часу приділяти увагу саме підготовці до ЗНО, а не шкільним предметам. Я готуюсь сама, тобто, на жаль чи на щастя, я находжу до репетиторів, тому це досить для мене відповідальна справа, та я намагаюся сама робити собі графік, фронт робіт, які треба виконати, щоб підготуватися вчасно. На час карантину вчителі навчатимуть учнів дистанційно. Юлія Михайлова – вчителька німецької мови. Використовує соцмережі та власний сайт, коли є необхідність спілкуватися зі школярами на відстані. Записує для них відеоуроки та використовує інтерактивні завдання. Мовою префікса «г» – основи плюс закінчення «не». Наприклад, «махен» – «гема», «кохен» – «гекохен». «Іч хабе ді хаусунгаве» – «гема». Учні по-різному, є групи 15-18 людей, є цілий клас 28-29, класів багато, це загалом 7 паралель, 10 і 9. Ми використовуємо платформи Moodle, клас, Google клас мається на увазі, також соціальні мережі, деякі Facebook елементами, так, тому що деякі є види завдань, які краще робити саме в цих програмах і в цих соціальних мережах. І зазвичай я використовую свій сайт, це найтакий перевіреніший варіант, де можна викласти все і отримати гарні результати. Щоб не порушувати навчальний процес, один тиждень карантину дорівнюватиме одному тижню канікул, які мають розпочатися з 1 квітня. Таке рішення прийняли члени комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На тому тижні окремі класи будуть закриті у 4 школах – це 26, 12, 35, 22. Вчора ми збирали, моніторили ситуацію щодо рівня захворюваності в закладах освіти. То хочу сказати, що порівняно з минулим тижнем рівень у нас зріс. І з сьогоднішнього дня призупинили освітній процес у зв'язку із перевищенням захворюваності повністю у закладах освіти Академія дитячої творчості і в 27-й школі. Сьогодні так само проводили моніторинг і завтрашнього дня надіслали клопотання ще 7 керівників закладів загальної середньої освіти у зв'язку з тим, що їм так само у зв'язку з захворюваності на грип та ГРВІ треба призупинити освітній процес. Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай розповіла, рівень захворюваності в місті порівняно з минулим тижнем збільшився. За 10-й тиждень по місту Миколаїв зареєстровано 3125 випадків захворювання на грип та ГРВІ, що на 17% більше, ніж за попередній тиждень. Причому 78,2% це складають захворівші діти до 17 років. Їх 2129 осіб. Серед дітей шкільного віку від 5 до 17 років захворюваність збільшилась на 21% і складає 1252 випадки. Гановичко звернулася до членів комісії з проханням виділити 5 мільйонів гривень на закупівлю дезінфекційних засобів, безконтактних термометрів та пошив марлевих пов'язок. Питання про виділення грошей мають розглянути 12 березня на сесії Миколаївської міської ради. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.